Книги, журнали чи газети для внутрішніх переселенців місцеві читачі обласної універсальної бібліотеки складають на столику у фойє. Літературу можна почитати тут і взяти з собою, розповідає директорка книгозбірні Катерина Чабан. Приносять і дитячі іграшки, і власні книги, які не потрібні вдома. Чимало з них приїхали ненадовго в Хмельницький. Принаймні, у них буде нагода у вільний час долучитися до українського слова. Завідувачка відділу абонементу Олена Грицишина каже, внутрішні переміщені записуються в бібліотеку і беруть книги. Книги різноманітної тематики, це як і історичні, так і художні, беруть книги українською мовою, також правописи по українській мові для вдосконалення своєї розмовної української мови. За її словами, літературу російською винесли до сховку, щоб популяризувати українських авторів, та й видання російською не користується попитом ні серед місцевих, ні серед приїжджих читачів. Ні, ніхто. Ніхто з них ще не попросив у нас російською мовою, ну, напевно, із-за того, що вони хочуть все ж таки говорити своєю рідною українською. Є різного віку – від 13 років до 81 року. До бібліотеки приходять тимчасові жителі Хмельницької, яким пропонують переглядати виставки, брати участь у майстер-класах та безкоштовних курсах, каже директорка. Запропонувати українську книжку, розмовні курси українською мовою, українську періодику для тих людей, що приїхали зі Сходу або з інших регіонів України і сьогодні тимчасово перебувають у Хмельницькому. Житель Запорізької області Віктор каже, прийшов до книгозбірні, де для переселенців діє штаб допомоги від агенції ООН, не мав намірів записуватися в бібліотеку та поміркує над цим. Я не розраховував на те, що тут будуть книжки. Це наукова бібліотека, може щось і знадобиться пізніше. Усі послуги для внутрішньопереміщених осіб, каже директорка, безкоштовні, крім платних майстер-класів та ксерокопіювання. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.